Дякуємо, Міла. І знаєте, майже вже половину розказали з того, що ми збиралися, і нас представили і сказали про підхід. Тільки трішки підкоригую, бо школа заснована в 2004-му, а ребрендинг в неї був 2008-му, бо вона мала різні назви і була першою в Україні. Ну що, друзі, по-перше, хочу дуже подякувати ICF спільноті тільки що. Я українською мовою, багато хто мене знає тут, і багато хто в мене навчався. Я не розмовляла до, знаєте, якої години, да? І зараз намагаюся, і навіть курс восени буде українською. Це такий особистий для мене виклик. І зараз також ми з Настею будемо проводити свій виступ та демосесію українською. Підтримайте, друзі, будь ласка. І ще раз дякую ICF спільноті за те, що за такий короткий срок так швидко зібрали всі школи, згуртували всіх нас і об'єднуєте всіх, кого цікавить коучинг, в такий рух. Бо коучинг – така технологія, яка може об'єднати, яка може вплинути на людей зсередини, щоб вони впливали вже на тих, хто навколо, та більше було щастя на землі та в душі кожного з нас. Ну що ж, я поки відкриваю і даю слово ще Насті, і відкриваю презентацію, щоб ми багато чого встигли. Добре? Так, колеги, доброго ранку, всім доброго дня. Дійсно, так ми зайшли сюди, але дуже відчувається і така відкритість, і така атмосфера, і ваші сердечки. Це те, що також зараз дуже підтримує, допомагає. Я впевнена, що ми з Аллою сьогодні зможемо поділитися тим, що буде цінно як для людей, які вже є в професії, так і для тих, хто планує робити перші кроки в ній. Це не всі подяки. Я дякую Андрію за те, що зараз відчувається певний стан в людей, бо його групова сесія вона перенастроїла учасників налаштувала їх на увагу до себе та відкрила, як працює коучинг. Тому починаємо і ми з Настею будемо доповнювати те, що вже ви з чим познайомив вас, Андрій. Полетіли. Про нас вже Міла розповіла, не знаю, що додати. Вже тільки знаєте, одне я про себе хочу сказати. В мене в 2008-му, ні, не 8-му, в 2000, чекайте, 20-му. В мене було до себе питання. Алла, в тебе вже ти всіх цілей, які ти собі ставила, досягла тих, які ставила. Ну що хочеш далі? І я поставила собі нову ціль влюбити в коучинг 1 мільйон людей. І мені знадобилось порахувати, бо я не рахувала. І зараз це біля 400 000 людей. Вже 400 тисяч. Завдяки, не знаю, конференціям, форумам, вебінарам, корпоративним тренінгам і іншим західам вже влюбилися в коучинг, і це мене дуже надихає. І Настя, може, ще додаси про себе щось? А знаєте, що я хочу про себе додати, тому що дійсно Міла розповіла все, що ми з Аллою сюди упакували в презентацію. Мені хочеться сказати, з якої такої цитати почався мій коучинговий шлях, і я до неї періодично повертаюсь, вона періодично мене надихає в різні моменти, в яких ми опиняємось. Не важливо, яку дорогу ми обираємо, а важливо те,
що всередині нас обирає цю дорогу. І от мені хочеться, щоб зараз і коучі, майбутні коучі, які слухають, усвідомлювали, що всередині вас обирає цю дорогу, що всередині вас обирає коучинг, чому для вас це важливо, чому ви не можете без коучингу, так, чи чим він доповнить вас як особистість. Ми опинились в новій реальності, вона вже стала для нас, ми почали до неї вже звикати, і це турбує кожного, цей стан такий. І через це дуже багато попиту на коучинг. І я зараз чую, що люди кажуть, як, навіщо той коучинг, коли війна, коли таке горе. Якраз зараз коучинг дуже-дуже допомагає людям. Чому? Емоційна напруга зростає, з'являються темні думки. Може, все це мені не треба? Навіщо жити? В людей є такі думки. Рівень стресу зашкалює, люди вигорають. Є таке відчуття, що не встигаєш за стрімким темпом життя. Інформація перевантажує кожного. Надмірна загруженість роботою, навіть коли люди не працюють, і бажання все покинути є. В людей є такий стан, але цей стан їх впливає на людей, і вони шукають сенси, в них підвищується усвідомленість. Людина хоче займатися тим, що їй подобається. В людини з'явилося бажання розвиватися. Дуже багато в кого є потяг до внутрішньої цілісності, а також був певний баланс, щоб не тільки з роботи життя було, а щоб встигати жити. В людей вже є готовність змінюватись та змінювати все навколо. Та насправді з'явилась готовність брати відповідальність за своє життя. І це все підґрунтя для коучингу. Люди готові до нього. Ще хочемо додати таку потужну цитату Тімоті Голві, одного з коучів міжнародної спільноти, що коучинг – це розкриття потенціалу людини з метою максимального підвищення її ефективності. Коучинг не вчить, а допомагає вчитися. Тімоті Голві більше працює бізнесовий, тому тут про ефективність. Ефективність може бути не тільки по роботі, не тільки в діяльності. Ми можемо бути ефективні як мами, да? Я можу бути ефективна як дочка, ефективна як подруга. Ця ефективність може бути в будь-якої сфері нашого життя. І ми зараз вам з Анастасією розкажемо про модель «Живий коучинг», а потім, вже коли будемо представляти школу, покажемо ще таку модель «Живе дерево», про яку вже Міла розповіла. І вже розповіла про 5 таких елементів, які ми навчаємо в школі. А зараз ми покажемо вам, як працює коучинг через 5 елементів, які є в ньому, як ми його розуміємо, да, в підході інтегральному нашому. І знаєте, коли я навчалася, це був 2004, навчалася я десь, чому кажу десь, тому що не кожна школа називала себе школою. Десь був якийсь курс, наприклад. Да? Тому я кажу, десь 5-6 шкіл я пройшла. Ну, курс, який впродовж року, це вже така програма потужна. Тому, знаєте, коли навчалась, то знала тільки 3D. Зараз коучинг міцніє, тому ми представимо вам його. Трохи, може, розширимо ще вашу усвідомленість про коучинг. І закликаємо вас до того, щоб ви були активними в чаті.
і писали «так, погоджуюсь» або «ні, не погоджуюсь». І щоб ми більше спілкувалися з вами. Добре? Зараз відкрию собі чат. Якщо щось буду пропускати, то, Настя, попрошу, коли я розповідаю, ти слідкуєш за чатом, коли ти, я. Добре? Домовились? Так, так. І так, перше, де розкажу я, це коуч. Це важлива частина коучингу. Без коуча коучингу не буде. Він не може відбутися. І хто ж такий коуч? І ми взяли тільки декілька до вашої уваги підсвітити вам його такі певні ролі. Коуч, по-перше, це партнер. І партнерство в коучингу, якраз, ну, думаю, подивилася в ленту чату і бачу, що дехто казав, що про партнерство Андрій розповідав. Тому я думаю, що він вам розповів, що партнерство – це бути не зверху. Ментор, тренер, консультант – це позиція експертна. Медіатор також тут. І він знає, він експерт, і він підказує, розказує зі своєї позиції. Навіть коли він дуже такий емпатійний і створює такий простір, атмосферу, ну сама роль його, що він каже, як робити, вона зверху. І це не знизу. Я не смію, бо у вас така посада, і у вас вже такі досягнення, а я тільки починаючий коуч. Це також не буде коучингом. Коучинг – це партнерство, і коуч – партнер. Навіть коли він починає, навіть коли він пройшов тільки, не знаю, 2 дні навчання, він і починає практикувати, йому потрібно заходити в коучинг з партнерської позиції. Коуч буває дзеркалом. І дуже часто клієнти кажуть коучам, що ти підсвітив мені, ти в твоєму полі, я побачив себе по-іншому. Це якраз роль коуча бути дзеркалом, щоб відображати, що зараз трапляється з клієнтом. Це може бути відображення того, як тіло рухається, це може бути, можна відобразити, як змінився емоційний стан, як думка, яка була спочатку, зараз звучить вже по-іншому. І вона може певне протиріччя відобразити. І це така роль коуча бути дзеркалом. Це гарант конструктивізму. Про що тут? Ви вже зрозуміли, що ті з вас, хто тільки цікавиться коучингом, а не ті, хто вже знає, бо все, що я кажу, ви тільки кажете «так, так» і галочку ставите. А я зараз більше розповідаю тим, хто з коучингом тільки цікавиться. І в коучингу дуже-дуже головне – це допомогти клієнту сформулювати свою ціль. Бо коучинг – це не розвиток. Розвиток є в коучингу, він потрібен, але він не головний. Головне те, що ми допомагаємо клієнту досягти, не допомагаючи. Ось такий феномен. Досягти його певної мети. І не тільки певної, а й істинної. І це наша відповідальність допомогти перевірити, чи ця ціль дійсно істина для нього. Бо дуже-дуже багато людей приходять коучу не зі своїми цілями. І кажуть коучу мету чоловіка, жінки, дитини, керівника, бізнесу. І немає зв'язку з собою. І в полі коуча якраз клієнт може перевірити ціль
І, знаєте, для мене тут метафора така є коридору певного. Ціль задає той коридор, і клієнт рухається коридором, і це є гарант конструктивізму. Бо клієнт може забути про ціль, почати щось розповідати, інше. І коуч допомагає клієнту зв'язувати те, що він зараз каже, з тим, з тою метою, яку він поставив або на контракт, або на цю сесію. Це і є гарант конструктивізму. Це коуч-гравець, що домінує. Коуч, так, перепрошую, тут помилка, це гравець, що не домінує. Це гравець, що не домінує. Я зараз виправлю. І знаєте, ще от зараз трапилась така подія, і прошу, який постулат важливий є в коучингу? Якраз зараз про нього скажу. Що помилки робити не тільки можна, а й треба. Бо через помилку ми навчаємось. І помилка коуча – це завжди про партнерство також. Ми таким чином з собою живим показуємо клієнту, що треба бути відкритим до помилок, через помилки ми зростаємо. Тож це простір, да, коуч задає такий простір, де він простір, в якому можливо робити помилки. І переходжу до гравця, що не домінує, якраз це знову про партнерство. І якщо ви бачите, що відбуваються такі відносини, коли людина каже, ні, ти не правий, треба робити так, або навіть по-іншому. А не думав, чи ти не думав, що можна отак попробувати? Це також буде домінування. А чи не замислився ти ще про? Це також про домінування. Просто форма інша. Форма інша. Коуч – це ніколи. Так, я бачу, що я перенесла, щоб зробити якраз перед сесією. Я думаю, як це могло трапитися? Я перенесла того гравця і не подивилася, навіть що не виправила, бо він був справа. Коуч ніколи не власник однієї вірної думки чи відповіді. Я додам, що навіть краще, коли у вас, як у коуча, і нема тої думки, як вирішити це питання. І ви відкриті до цього. І допомагає дуже цікавість. Цікаво, а як в клієнта, да, як він це вирішить? І це, якщо ви починаючий коуч, то це з'явиться в вас через певний досвід. Десь рік-два, і ви перестанете зрівнювати. Я вирішив так. І цікаво, як вирішить це мій клієнт. Ви перестанете вирішувати. Вам не буде потреби в цьому. Це просто звичка мозку вирішувати все, що навколо. Но поступово це відійде на задній план. Ніколи коуч не головний об'єкт уваги. Є такий принцип 20 на 80. 20% є коуч-сесії, на питання, відображення, пряму комунікацію, резюмування і таке інше у коуча. І 80% простору надлежить клієнтові. Це максимально. Краще, коли менше буде тих процентів у коуча, краще 5-10. І я пам'ятаю, як в мене була одна сесія, коли клієнт розповідав щось, я сказала тільки одне запитання. І воно моє таке найкраще, найулюбленіше.
І ще одна сесія, і клієнт сказав: о Боже, я все зрозумів, але, ну, це клієнт не перша сесія, не перша сесія, колеги, тому і така сесія в мене була. І ще одна, коли також клієнт розказав, що в нього було, що він зробив і таке інше, а потім я задала питання, щоб що? Ти це хочеш, щоб що? І він також сказав, я зрозумів, що в мене зовсім інша ціль. Алла, я дякую за цю сесію, і я навіть не хочу продовжувати, бо це така, в мене така дуже-дуже важлива річ зі мною відбулась. І я прошу тебе, ну, щоб ми зупинилися і зустрілися там через певний час. Ось і такі бувають сесії, і не треба їх боятися, вони потужні. І я запитала в клієнта, хочеш я позадаю тобі ще питання, щоб зрозуміти, що тут і як. Він каже, дай мені, будь ласка, мені потрібен час. Ось, і такі сесії бувають. І коуч ніколи не психотерапевт і не консультант. Це також важливо розуміти. І я бачила в стрічці цього чату, що вже була про це розмова, тому я не буду довго на цьому зупинятися. Добре? Я зараз передаю слово Анастасії, і вона вам розповість про 2D. Так, а перед цим ми ж з Настею розповідаємо вам про те, як же почати бути коучем. Тому такий певний список, як вже не в коучинговій позиції я зараз, а в менторинговій. Бо одна з моїх ролей – це ментор коучів. І коли я чи Настя ведемо групи, то ми і ментори для групи, бо ми ділимося, ми розповідаємо, як це працює, ми ділимося своїм досвідом, ми надаємо зворотній зв'язок, а частину – ми коучі, де ми демонструємо, як це працює. І зараз якраз така менторська позиція більше в мене. І я вам даю таку певні кроки, які треба зробити, чи можете зробити, щоб практикувати коучинг. Перш за все, потрібен намір, бажання відчути всередині «я хочу». І так, може навіть зрозуміти, що каже внутрішній голос, який каже, нащо воно тобі треба, де цих клієнтів брати. Ці сумніви є в кожного з нас. Страхи, тривога, може не вийде, вони є. Але якщо є бажання та намір, треба йти туди, і все подолаєте, все знайдеться, якщо є істинний такий намір. Треба обрати якусь школу, яка вам більше до вподоби, бо по книжках вчитися, ну знаєте, це буде склад знань таких. Да, чашка буде переповнена, але дуже потрібно зворотній зв'язок, як вас виходить, що це означає. Бо книжка не передає, як зробити практику. Книжка дає, може, якийсь інструмент, але ви не зможете практикувати тільки інструментами. Інструменти – це підпорки такі. І краще, ну, тут буде ще презентації в нашому виступі, краще обходитися без них максимально. Обрали школу, практикуєте, розвиваєтесь, отримуєте зворотній зв'язок, проявляєтесь онлайн та офлайн, щоб певний імідж собі зробити, персональний бренд простроїти, клієнтів залучати і розвиваєтесь весь час, коли ви в професії. Ось такі кроки ми робимо для того, щоб стати коучем. І такий, знаєте, постулат, хочемо поділитися з ними, що коуч – це найкращий інструмент в коучингу. Якраз вже казала, що інструменти потрібні для того, щоб ми їх встроїли в себе певну структуру. Коли Андрій проводив демонстрацію роботи, коучингової роботи з групою, то він також йшов структурою. Це структура, це є інструмент. Інструмент – це не таке, що
Ось дивись, даю тобі інструмент. А це певна структура, яка є всередині коуча. І клієнт навіть не здогадується, що там є інструменти. Це для нього дуже гармонійно. Но для того, щоб це сталося, треба вчитися ці інструменти практикувати, робити це з тими, хто також навчається, щоб не тренуватися на ваших клієнтах, які вже будуть платити вам гроші. І в цьому сенсі таке правило, чим частіший коуч, тим більше шансів його клієнтів, він дуже такий для нас важливий орієнтир. Чому ще треба навчатися? Тому що в нас дуже багато звичок. Наприклад, давати поради. Це звичка. В нас була страна совєтів, да? Совєтів. Ось страна така порад. Нас вчили, ну, не навчаючи, що треба дивитися на погане, треба знаходити в себе слабкі сторони, треба бачити проблеми. Це наше мислення, наше фокусування. І щоб це переробити, бо коучинг – це фокус саме на сильні сторони, на можливості, на ресурси, на цілі, на бажання. Ось куди фокусується коучинг. І коуч – це той, в кого вже ці звички, він подолав ці звички, в нього вже інші, в нього є певний фокус, в нього є, коли він дивиться на клієнта, то він бачить силу, він зразу бачить силу. Він фокусує його на цілі, на сильні сторони, на можливості для клієнта. І це також, цьому треба вчитися, бо дуже-дуже багато в нас звичного того, що від коучингу відрізняється. Томас Леонард, перший коуч, якого вважаю коучем, коуч-практик, він якраз заснував ICF. Ми всі йому дуже-дуже вдячні. На жаль, він вже не з нами. Коуч – це той, хто допомагає вам взяти на себе відповідальність за своє життя, переконатися, що ви справді реалізуєте свій життєвий потенціал. І ці слова якраз про те, про що я розказала. І беру таку естафетну паличку у Алли і переходимо до 2D. Так? 2D – це клієнт. Так? Тобто ще одна так складова живого коучингу, підходу живого коучингу – це клієнт. І хто це такий? Хто такий клієнт? Він завжди є відкритим. І тут дуже цікавий момент, ви можете сказати, ну не обов'язково ж клієнти мають відкриватися своїм коучем. Дійсно, не обов'язково. Тим не менш, і далі в нас буде пункт, що впливає на це. Однозначно на це буде впливати коуч зі своєю атмосферою, зі своїм вмінням створювати безпечний простір, простір довіри, простір партнерства, в якому клієнт відкривається. І в якому клієнт, звісно, готовий йти вперед. Він готовий досліджувати, він готовий усвідомлювати. І тут також цікавий момент. Часто буває так, що запитами на коучинг-сесію від клієнтів звучать так, що я хочу зрозуміти, чого я хочу. Тобто ніби клієнт готовий іти вперед, але він поки що не розуміє, куди він хоче йти, так, куди саме. Але всередині є той намір, є готовність щось змінювати. А можливо, в результаті коучинг-сесії клієнтом буде прийнято рішення нічого не змінювати. І це також результат. Так? Клієнт виконує домовленості, в першу чергу перед собою, так, які були озвучені в коучинг-сесії. Тобто коучинг-сесія часто завершується запитанням, що ти зробиш, і клієнт проговорює, що він зробить. А значить, якщо він, в нього є намір рухатись туди, куди він хоче, так, він, в нього є мотивація, є стимул, є енергія, заряд для того, щоб виконувати ці домовленості, якщо цінність цього цілі є високою для нього. Ким не є ніколи клієнт, так? Він не є особистістю, яка йде за коучем.
Пам'ятаєте, Алла сьогодні говорила так про таку партнерську так, позицію. І коли, якщо клієнт – це особистість, яка йде за коучем, то тоді це не про партнерство. Ну, це не про партнерство, і це тоді не про коучинг, зовсім не про коучинг. Так? Тобто це відносини на рівне, так? Де клієнт – це та людина, яка відповідає за своє життя, за свої вибори, за свої рішення. Коуч його супроводжує на цьому шляху. Клієнтом не є люди з залежностями. Так, з алкогольними, з наркотичними залежностями. Тобто це не є клієнтами в коучингу. Тобто коучі не працюють з такими клієнтами. І клієнтом не є людина, що має психологічні патології. Так? Тобто це певні неврози, певні розлади, певні травмуючі якісь аспекти. Коучинг з цим не працює. Так, і ми за чистоту в нашій професії, за усвідомлення того, з чим ми можемо працювати, з чим ми не можемо працювати. І далі також дуже цікавий постулат коучингу – людина важливіша за результат. Він такий, як на мене, неймовірно цікавий, тому що хтось скаже, та ні, ну результат, ну в коучингу обов'язково мають бути результати. При цьому результати досягає хто? Людина. І людина зі своїми цінностями, переконаннями, зі своєю вірою, зі своєю мотивацією, з своїми такими внутрішніми налаштуваннями, саме людина досягає результату. Тому важливо в коучингу особливу увагу звертати на те, а що мотивує людина, що її драйвить, за рахунок чого вона запалюється і рухається далі, набирається ресурсу. І коли людина така, вона зібрана, так, коли людина розуміє, чого вона хоче, тоді й буде цей результат. І, звісно, якщо будуть не враховані фактори з особистою ціллю людини, з тим, що Алла казала, пам'ятаєте, щоб це була саме справжня, істинна мета людини, якщо це буде не враховано, якщо в процесі коучинг-сесії це буде не досліджено, то є дуже велика ймовірність, що результату й не буде. Або він буде не такий, який задовільнить, наприклад, клієнта. І віра в безмежний потенціал. Ну, насправді, мені здається, що хто цікавився коучингом, взагалі чують цю фразу, але, знаєте, її дійсно потрібно от відчути на собі. Коли ми не обесцінюємо клієнта, коли ми віримо в його бажання, в його мрії, коли ми віримо в те, що все йому під силу того, що він хоче. І це не просто слова, а це передається і такими, як це, непомітними меседжами в коучинг-сесії, тому що можна технічно задавати запитання, ставити запитання, а можна дійсно так душею і тілом бути вболівальниками клієнта на шляху до його результатів. І 3D – це коучинг-сесія. Сама коучинг-сесія, не коучинг. Ми розкриваємо все поняття коучинг через такі певні елементи. 3D – це коучинг-сесія, і це важливий аспект – це атмосфера та ефективність коучингу в процесі коучинг-сесії, спираючись на коучингові компетенції. І ми в просторі ICF може бути коучі не тільки зі спільноти ICF, є інші також спільноти, і я з дуже великою повагою відношуся до них також. Ну, наша школа і ці школи, які зібралися разом з ICF і проводять цю конференцію, якраз спираються на коучингові компетенції ICF. І знову ж постулат коучингу, який це розкриває, щоб таку атмосферу створити, треба коучу бути безоціночним до особистості.
І знаєте, знову ж таки, в нас дуже багато звичок. Коли я кажу в нас, це люди пострадянського союзу. Бо нас навчали боятися, дивитися в землю, не піднімати голову, слухати, що кажуть інші, старші і таке інше. І нам треба зараз це все з себе знімати, витягувати, виламувати, щоб воно не заважало нам бути собою, справжнім, живим, жити життям, допомагати іншим. І простір, в якому нема оцінки до людини, це дуже-дуже-дуже потужний і, може, коуч, єдина людина у клієнта, з якою він може відчути цей простір. І так буває. Бо ми навіть не помічаємо, як ці ярлики розлітаються. Ми дивимося на людину і думаємо, ой, там, не знаю, яка зла, яка стерва, там, які ще. Там, ми навіть це не помічаємо. Ну, або по-іншому, може це не так. Та в нього не вийде. Хто він? Ой, то він майстер там, сантехніки, хоче бути коучем, то це марне. Це все людині, ну, закриває доступ до її потенціалу. А коли ми натренувалися цікавитись людиною, коли ми бачимо в ній світло, коли ми бачимо те, що навіть, може, поки що вона не бачить, то ця атмосфера починає ставати для людини опором. І це ключ до довіри. Без довіри коучинг неможливий. І довіру ми задаємо собою, своєю поведінкою, своїм відношенням до людини, своєю повагою, своїм прийняттям людини і того, що вона нам розповідає. Цінностного ряду людини. Це все дуже-дуже-дуже важливо. І ще один такий заповіт для коучів. Приймай клієнта з усіма його успіхами та ні. І коли до нас приходить клієнт і розповідає, що в нього щось не вийшло, і він знову зірвався, і, може, знову там, не знаю, накричав на свою дитину, то наше прийняття клієнта в його розповіді вже надає йому силу. Це не сказати йому «так, продовжуй», а це прийняття та повага до того, як він змінюється, прагне, і що в нього виходить, і що поки що ні. І це якраз і дає створити таку атмосферу довіри. І даючи ще одне, тут вже вам казали про це, я впевнена, про те, що в коучингу немає порад, даючи пораду іншій людині, ми забираємо начебто її силу. Ну, дивіться, порада, вона з експертності дається. І якщо це порада, то я зверху тоді, і я кажу, я така сильна, а ти ні. Да? Я знаю, як це зробити, а ти ні. Коучингу такого, ну, не треба так робити. Не тому, що це коучинг, а тому, що це, якщо ми прагнемо, щоб людина йшла своїми ногами, брала на себе відповідальність, була сильною, то треба пам'ятати, завдання коуча – це зробити клієнта сильнішим, щоб він обходився без нас, без нашого супроводу. І тоді людина йде, потім повертається до нас, бо в неї певний якийсь виклик, і вона знову хоче з цим справитися вже на іншому рівні свого життя. Тому клієнт приймає рішення сам без порад коуча. І якщо у вас в голові зараз, що, ну, а як, не навредіть, не можу зараз пригадати, як це сказати, як не
Нашкодити. Не нашкодити. Як не нашкодити? Дякую, Настя. Як не нашкодити людині? В коучингу неможливо нашкодити, якщо ви прийняли формат коучингу, не даючи порад, як ви можете нашкодити, задаючи питання, які не, в яких немає порад. Це неможливо. Це тільки простір довіри і певні компетенції, які допомагають клієнту розширити контекст своєї мети, подивитися під іншими кутами та знайти оптимальне рішення. І наступний елемент моделі живого підходу – це відносини в коучингу, так? І це якраз той елемент, пам'ятаєте, Алла на початку казала, що спочатку було там три елементи, так? А зараз вони додаються ще двома, про які ми вам розповімо. Відносини в коучингу. Насправді це фундамент результативної взаємодії коуча та клієнта впродовж всього періоду коучингу. І надто важливо, щоб відносини в коучингу були такими, в яких ми проговорили, що клієнт може відкритись, клієнт може відчувати безпеку, клієнт може говорити і про свої успіхи, і про неуспіхи свої, так, щоб йому не було соромно перед коучем про це, або навіть якщо соромно, що він може про це проговорити разом з клієнтом, з коучем. Тобто це безпечний простір, який формують відносини в коучингу. І далі таке запитання до вас. Як ви вважаєте, хто за що відповідає в коучингу? Розумію, що в нас немає часу прям чекати на відповіді, тим не менш. Напишіть в чат або для себе зараз поставте таку відповідь в голові. Відповідальність коуча за що в цьому процесі? За якість технології. Це беззаперечно, тому що коуч – це той, хто володіє коучинговою технологією. Він розуміє принципи, він розуміє моделі, він розуміє, які підходи є всередині коучингу, так? І він вміє цим керувати, так? І за ефективність комунікації, за пряму комунікацію в коучингу, так? Тобто за запитання, за слухання, за відзеркалювання, за резюме. Тобто це все те, за що відповідає коуч, так, за те, щоб допомагати клієнту розширювати його усвідомленість стосовно нього, стосовно його запитів, стосовно його цілі. А за що відповідає клієнт? Звісно, клієнт відповідає за результати в своєму житті. Тобто за те, як він діє, що він робить, чи що він не робить, як він справляється з тим, коли він наштовхується на бар'єри чи на перепони, і як він досягає того, чого він хоче. За це відповідає клієнт. І якраз Настя такий місточок зробила до 5-го Д – це зміни в житті клієнта. І це якраз індикатор ефективної роботи коуча та клієнта. Без дій неможливий коучинг. І якщо клієнт не діє, то це не коучинг. Це не просто розмова, в якій, не знаю, клієнт надихнувся, йому добре, він каже, Боже, дуже дякую, в мене інсайт. Це поки що не коучинг. Коучингом це стане ця коуч-сесія і відносини між коучем та клієнтом. Стане, коли клієнт піде в своє життя та зробить певні зміни до того, до чого він прагне, до того, до чого він ставив мету. І фокус на цілях та розвитку клієнта дуже важливий. І це якраз відповідальність коуча, цей фокус, фокусувати клієнта саме на це. І клієнт чекає від коуча саме цього. Коучинг навчає не чекати, поки щось станеться, чи хтось прийде на порятунок, а брати своє життя у власні руки. І це головне завдання нас, коучів. Зробити так, щоб клієнти жертв перетворялися на творців свого життя. І такий принцип особистої відповідальності, який є, знаєте, зміною фокусу для людини, яка є клієнтом, яка працює з коучем, це замість того, щоб коли приходить до неї якісь невдачі або якісь поразки,
Він тоді запитує, не чому ж знову я, Господи, та? Не чому ж знову це мені? Таке прийшло, да? Коли ж вони вже, там, не знаю, спасуть, допоможуть, там, перероблять закон, за що це мені? Замість цього людина тоді, коли прийшов негаразд, вона каже собі, да, всередині, що я можу зробити, щоб отримати те, чого я прагну в цій ситуації? Що я можу зробити? З опіром на свої сили, внутрішні сили. 5D – це освоєння коучингу якраз в міжнародній інтегральній коучинг-школі. І вже Міла казала, що таке дерево. Це таке живе дерево, модель, яка розповідає, як ми навчаємось. І такі певні 5 елементів – це особистість. Самий головний – це оцей ствол дерева та його корнюва система – це особистість коуча та компетенції коучингу, які стають частиною людини. Да? Нема такого, що це людина, а тут компетенції. Вона їх впроваджує в життя, вона не зможе без них. І це наші якості, знання, вміння, навички та саме компетенції. Друге – це цінності, віра та принципи, які нас вкоріняють якраз, які нас тримають на землі, які дають нашому позвоночнику, не можу пригадати слово, пробачте, бути таким вертикальним, який дає нам можливість бути для людини, створювати той простір і рухатись людині в нашому полі. І такі три гілки. По-перше, це філософія коучингу, це все, що коучингом являється, ні, це формат, це компетенції. Це комунікація, вміння слухати та мовчати, вміння задавати якісні, сильні питання і вміння прямо комунікувати. І інструменти коучингу, вже про них розповідала, це моделі, техніки, різні схеми і таке інше, яке стає інтуїтивними нашим другим «я». І яке працює в коучингу, і дуже-дуже рідко ми інструменти впроваджуємо вже коучі з досвідом як інструменти. Вони стають частиною нас, і клієнт навіть не помічає, як це все побудовано. І Джулі Стар, ще одна цитата, каже, що коучинг – це інструмент, що допомагає людині підтримати іншу в її прагненні до успіху, щастя і задоволення. Я дуже люблю і не знаю, поки що не можу так точно перекласти, може хтось з вас мені допоможе. Я колись, я дуже така, знаєте, результативниця, мені треба результат. І я привчала себе до коучинг, це дуже багато про процес. І якраз коли я не намагаюся той результат дати людині, якраз людина важливіше результата, це також навчає процесу. І я для себе придумала таку цитату, що щастя не в ітогі, щастя по дорозі. І я, не знаю, щастя не в результаті, а щастя на шляху, якось так. Так? І знову ж без щастя коучинг неможливий, бо люди прийшли на цю землю бути щасливими, впровадити весь свій потенціал, який є, дари, таланти, для того, щоб служити іншим та робити нашу землю краще. І зараз якраз у нас декілька хвилин для того, щоб розповісти про нашу програму. Вона стартує 6-7 жовтня. Буде проводитись цей осінній потік українською мовою. Це 5 модулів. Навіть ми додали 2 потоки тому ще модуль про просування та продажі. Це менторинг та підтримка, це ком'юніті, реальна практика та міжнародний сертифікат програми, яка акредитована по міжнародному стандарту.
І я не буду це зачитувати, бо в мене 2 хвилини, щоб перейти до демо-сесії. І я хочу, щоб була така змога, і щоб мій клієнт отримав те, за чим він прийшов, якомога більше. Ну, виділю тільки те, що в нас такі формати є, які допомагають з першого модулю працювати не з учасником програми і отримувати зворотній зв'язок. Це формат калейдоскоп клієнтів, і в нас є змога знаходити клієнтів і учасники вже після першого модулю працюють з клієнтами не з групи, з клієнтами, які не знають, що таке коучинг, і таким чином вже набудовують свою коучингову практику. І модулі – це фундамент, інструменти, глибина залучення та продажі і сертифікація. Проводимо разом з Анастасією, я проводжу кожний модуль. В четвертому запросила експерта, який допомагає певними інструментами. В нас є калейдоскопи клієнтів, в нас є потужна команда менторів, які працюють з першого дня участі в програмі. Мабуть, вже 40 менторів в нас в команді. І чат підтримки, дуже-дуже багато корисного вони отримують, учасники отримують документів онлайн, всяких всіляких інструментів і таке інше. І в результаті ви отримуєте отакий сертифікат акредитованої програми за міжнародними стандартами ICF. Я не буду розповідати про складові. Є 3 пакети – база, прокачка та VIP. Я покажу вам наші ціни, і навіть є пропозиція для тих, хто зараз приймає участь у конференції або буде дивитися це в запису. Це кошти, які вкладали до війни в цю програму наші студенти. Зараз наша програма коштує в червні ось такі гроші. Вже восени це буде більше, не такі кошти, як до війни, але це буде більше. І для всіх, хто вже знає, що він піде навчатися до нас в школу, то це до 18 червня пропозиція зовсім інша. Будь ласка, приходьте, ми будемо вам дуже-дуже-дуже раді та вдячні. І крім того, ви можете оплатити повністю, взяти розстрочку в банки, і ми беремо на себе всі. Є слово у вас? Ми сплачуємо їм тоді за той кредит. Гроші. Оці гроші ми беремо на себе. Я не можу слово згадати, друзі. Ви берете розстрочку, а ми беремо на себе ці кошти, які банк вимагає додатково. Ви сплачуєте тільки стільки, скільки стоїть програма. Є внутрішня розстрочка на 5 таких частин і можливість щомісячної оплати від $260. От такі можливості з нами. І що треба зробити? Написати нам відділ турботи в чат Телеграм. Я попрошу, хто там з моєї команди зі мною, надати ссылку, або ми її надамо тоді організаторам. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть нам. Мене знайти дуже-дуже легко. Написати Алла Заднепровська в Гуглі, і вам вийде отакий список, куди мені можна написати. Коучинг – це аж ніяк не інструмент і не техніка. О, Людмила є. І я дуже попрошу всіх, хто буде, крім мене і Людмили, закрити віконця, якщо можливо, щоб мій клієнт був, я тільки з клієнтом, а клієнт тільки зі мною. Добре? І поки що я дуже вас попрошу на ці, скільки в нас, 27 хвилин, які залишились, закрити свої віконця.
Дуже вдячна вам. І, Людмила, ви мене чуєте? Бачите? Я вас чую, а ви мене чуєте? Але. Так, так. Угу. Ще раз доброго дня. Доброго дня, я рада з вами познайомитися. Зараз йде запис. Ви не проти того, щоб ми записували цю сесію, щоб її могли подивитися інші учасники? Ні, я не проти, звичайно. Дякую вам за таку можливість дивитися іншим. І в мене така подвійна роль зараз. Одна – це бути вашим коучем, а друга – це продемонструвати всім, як я працюю і як працює коучинг, особливо для тих, хто ще з коучингом не знайом. Добре? Так, добре. І я буду намагатися зробити все, щоб ви просунулися до своєї цілі якнайбільше. Я вас попереджу за десь 3 хвилини, що в нас вже закінчується час. Добре? Гаразд. Скажіть, будь ласка, який результат ви хочете отримати від нашого спілкування? Результат я би хотіла отримати план дій на свій запит, на реалізацію свого запиту. Познайомте, будь ласка, мене з запитом. Мене дуже цікавить коучинг, і я би хотіла спробувати себе коучем. І я зараз уже навчаюся, але думаю, що до того, ще, як я закінчу і здобуду все, чого прагну, я вже можу робити перші кроки, щоб побудувати персональний бренд. Так. І ви хочете план дій для того, щоб побудувати персональний бренд? Або план дій для побудови персонального бренду як коуча. Добре, добре. Скільки ви вже навчаєтесь? Скажіть, будь ласка. Я навчаюсь перший місяць. Так. І коли у вас з'явився такий запит про персональний бренд? Ну, власне, коли я почала навчатися, коли я почала більше цим цікавитися, у мене з'явилася ідея про те, що іще до того, як я почну практикувати, я вже можу побудувати план створення власного бренду. Опишіть, будь ласка, що означає створений персональний бренд саме Людмили Ільїч? Я прийшла в коучинг не випадково, я багато років більше, ніж 20 присвятила освіті. Я маю науковий ступінь, маю чинне звання. І моя життєва місія і ціль – це допомагати людям. Тому я відчуваю в собі потенціал якби, допомагати людям. Саме цьому я, саме через це я прийшла в коучинг. А щоб почати створювати свій власний бренд, я ще не знаю. Для того, щоб його створювати, певно, треба знати, що це таке. І ось я цікавлюся якраз, що це для вас? Ну, я думаю, що це має бути створення сайту, створення іміджу мене як особистості, так, яка буде надавати послуги коучингу. Підкріплення до сайту – це ведення соціальних мереж. Ну, якось так, я думаю. В який час ви берете цю ціль? Ну, я думаю, що на протязі року я би хотіла досягти результату. Зараз 8 июня, то до 8-го До 8 червня наступного року. Ага. І що саме буде 8 червня наступного року? Опишіть, будь ласка. 8 червня наступного року в мене вже буде мій сайт. Будуть працювати цілісно і концептуально. Моя сторінка буде працювати в Instagram і на Фейсбуці. Буде працювати мій телеграм-канал. Ну, я думаю, ось так я це бачу.
і я буду практикувати. Так. І що означає, що буде працювати сторінка, буде працювати сайт, буде працювати телеграм-канал? Ну, по-перше, я хочу знайти концепт свій, як це вести. Я зараз вивчаю сторінки інших коучів, вивчаю контент, дивлюся аудиторії цільові, ну, як їх читають, хто більш успішніший, якби чим тримає аудиторію. Тобто я сподіваюся, що я знайду якусь в цьому свою персоналізацію, так, що буде цікаво аудиторії. Ну і, звичайно, кількісні показники. Кількісні показники, якими можна буде виміряти те, що це все працює. Це об'єм аудиторії, так, охоплення аудиторії, які можна аналізувати там і за тиждень, і за місяць, перегляди, відгуки, ну і відвідування сайту. І як ваші ці певні кроки, які ви описали, вплинуть на вашу коучингову практику? Ну, я думаю, що вплинуть позитивно, тому що, по-перше, у мене буде формуватися моя клієнтська база. Я зможу себе популяризувати в такий спосіб. І це скоротить, ну, мій шлях до мого потенційного клієнта. Так. І через рік, скільки у вас клієнтів, який у вас чек, ну, якісь показники того, що у вас коучингова практика? Скажіть, будь ласка. Це трохи не, якби, неочікуване запитання, тому що, говорячи про бренд, я ще не займалася вивченням ціноутворення, до речі. От, тобто, який чек, мені ще складно сказати. Я думаю, що це не в рамках цієї демосесії буде, бо до цього мені потрібно серйозно підійти. От, ну, скільки в мене клієнтів, мені також складно сказати, тому що я ще мало що знаю про роботу коуча за день. Ну, взагалі, яка норма роботи коуча, і потрібно ж також враховувати підготовку до сесії, оскільки я в цій професії буду робити тільки перші свої кроки, то очевидно, підготовка до сесії буде займати там якийсь час. Тому оці моменти я ще не прораховувала, скільки може бути в мене клієнтів. Все залежить від того, скільки часу у мене буде займати підготовка до сесії, ну, наскільки я зможу віддаватися цій роботі, щоб бути ефективною і щоб допомагати людям, тому що, ну, для мене це важливо. Тут питання не в кількості, скільки людей прийде, а питання в якості, тому що я хочу, щоб люди зі мною досягали результату. Можу я поділитися, Людмила, з вами тим, що я чую? Так. Я вже чую певні кроки. Ви сказали, що зараз ви вже певні кроки зробили, да, і вже вивчаєте, як там створюються сторінки там, і таке інше. І ви тільки що сказали, що треба вивчити, треба дослідити. І вас є чим записати? Так, звичайно, ручки зі мною. І тоді, які кроки ви вже назвали? Запишіть, будь ласка. Угу. Ну, я дослідила соцмережі. Зокрема, Інстаграм і Фейсбук. Дивилася коучів, які сьогодні приймають участь у конференції. Ну і також мого майстра, в якого я навчаюся. Подивилася контент на цих сторінках, зробила для себе висновки, що Інстаграм краще просувається, ніж Фейсбук, тому що там більше охоплення аудиторії. Ну і в мене є пояснення, чому це так відбувається, тому що сучасна молодь більше якби обирає Інстаграм, ніж попередні покоління, тому в цьому є свій величезний плюс і потенціал. Ось так, що я зробила ще? Ну, я дивилася не одну програму.
Я дуже щаслива, що я навчаюся саме на тій програмі, на якій я зараз навчаюся, і я отримую відповіді на свої запитання і запити на практиках, тому це також якби дає мені можливість далі системно вивчати ринок і мислити стратегічно на перспективу. Так. Ось. І в чому саме питання по створюванню персонального бренду? В чому саме питання? Почати сьогодні чи за пару місяців? Так, про що ви смієтесь? Ну, питання в готовності, мабуть. І, ну, мабуть, там питання в готовності. А про що зараз був сміх? Поділитесь? Чому був сміх? Ну, дивіться, тому що я звикла ну, пропрацьовувати, я займаюся самокоучингом, і пропрацьовувати до кінця там, якби всі оці ланцюжки, так, ставити собі запитання і мати відповіді. І зрозуміла, що якби запит народжений мій був спонтанно, і я не всі ланцюжки пропрацювала для себе. Ось, ну, швидше, ну, якби це у мене викликало сміх. Так, і тоді, якщо вони не всі ланцюжки, що ви називаєте ланцюжками? Скажіть, будь ласка. Ну, запитання-відповідь, ну, от ці взаємологічно пов'язані речі, тобто від постановки самого запиту і до його розв'язання. От, тому в цьому був, ну, якби була моя іронія, що з одного запиту народжується інший, і не все я, мабуть, ну, якби зараз іде так, як я виставила на початку сесії, що я хочу мати план дій. Так, а зараз як? Ну, як зараз? Ну, зараз я бачу, що плану в мене поки що немає, я не готова його скласти чомусь. З чим це пов'язано? Ну, з тим, що у ході постановки запитань я приходжу до висновку, що я ще мало знаю про цей ринок. Що мені немає знань для того, щоб якби побудувати грамотно власний бренд. Тоді питання, а саме, наприклад, да, щоб я зрозуміла, бо я не розумію, сам крок, що ви досліджуєте, він не крок у плані дій? Ні, він є кроком, але просто, що алгоритму дії, чи можу я зараз на цій сесії прямо собі вибудувати цей алгоритм, от про що я думаю. Керуючись тими знаннями, які я вже маю про ринок. Так, і тоді, що я чую, що мені треба, як крок, для того, щоб побудувати той персональний бренд, ще певні знання, як воно будується, так чи ні? Угу. Так, він так, абсолютно правильно. Угу. І де ви можете дізнатися цього? Ну, я думаю, що потрібно... Тут навіть питання не в площині коучингу, а питання взагалі методології побудови бренду. Так. От, я думаю, що звідси потрібно піти. І яким чином ви можете піти звідси? Я думаю, що потрібно подивитися практики успішної побудови особистісного бренду. Запишете собі? Так. Коли ви це зробите? Я сьогодні можу зробити після практики з коучингу. І коли ви це зробите, то що буде в результаті? Коли я це зроблю, то я думаю, що я, власне, зможу накинути ключові, ну, структуру побудови цього плану. А тоді я зможу розширити її. І виписати собі вже часові рамки і KPI,
Так. Ну ось. Ви знову посміхаєтесь? Ну так, тому що Поділитесь? ну, Чому? це є результат нашої з вами взаємодії. Як би ви його описали, що ви маєте? Ну, я задоволена результатом, тому що, скажімо так, я розумію, що не можна підходити вузько до якоїсь певної професії, щоб вибудовувати особистісний бренд, не маючи глибокого пізнання в тому, як, в принципі, він будується. І коли ви дізнаєтесь, то да-да-да, це ви кажете, чи я ні, чую не хтось? Ні, це не, ні, не я. Ага, хтось включився. І коли ви той алгоритм створите, що буде наступним кроком? Коли я створю алгоритм, я сказала, що я вже тоді зможу розкинути часові рамки, на протязі якого періоду і які дії будуть виконані. І в яких кількісних показниках це буде виміряно для того, щоб я зрозуміла, що все йде так, як слід. Скажіть, що ви зараз відчуваєте, коли ви проговорюєте це, цей крок і те, що буде далі? Ну, я відчуваю вдоволення. Тому що ну, в цьому конкретному запиті в своєму я розумію, які є результати від нашої з вами співпраці. Я розумію про те, що я досягну своєї цілі, тому що я бачу, як це зробити. І я відчуваю комплексне задоволення, тому що кожен день, коли я спілкуюся, чим більше я дізнаюся про коучинг, чим більше я спілкуюся з коучами, тим більше я для себе роблю нових відкриттів. Я розумію, що я не помилилася в тому, що знаходжуся тут. Ми можемо завершувати? Так. Дуже вам дякую за можливість. І знаєте, не можу не поділитися тим, що... Коли ви кажете, що мені важливо, дуже важливо допомагати людям, то це саме емоційне місце нашої розмови. Ви дійсно там розквітаєте, можна так сказати. Я вам дуже дякую. Ви знаєте, для мене це правда надзвичайно важливо, тому що кожен рік, коли я отримую привітання від людей, які мене знають з днем народження, я у відповідь прошу Всесвіту більше можливостей для себе, щоб допомагати іншим. Ну, це дійсно, я відчуваю свою життєву місію. Будемо допомагати разом? Так, дякую. Дякую, дякую, Людмила. Друзі, ви можете включатися, і ми завершили. В нас є ще час на питання, якщо в когось є. І по тому, що ми розповідали з Анастасією, і по тому, що ви бачили, як демо-сесію з Людмилою. І поки ви, може, думаєте, будь ласка, поділіться тим, що саме з того, що ви почули, що ви побачили, що ви, може, відчули, для вас саме, ну, не знаю, цікаве, головне, цінне в нашому спілкуванні. Друзі. Дякую, Вал. Я думаю, зараз, може, напишуть ще і ми додамо, як у відгуках. Я ж вам вдячна, знаєте, перш за все, за таку проявлену, як на мій погляд, одну з головних коучингових навичок – це гнучкість, особливо в першій частині, да, там, де у представленні потрібно було додати, да, щось від себе, про себе, і впевнена те, що ви додали, було дуже важливим для наших учасників.
Зокрема, для мене це, знаєте, амбітна ціль 1 мільйон людей, ознайомлених з коучингом. І від Анастасії така фраза, знаєте, про що всередині нас обирає цей шлях. Це дуже важливо. І окремо ще дякую, що приділили увагу саме, знаєте, помилкам. Бо для мене робити помилки, як я вважаю, це дуже... Це таке право дати собі, особливо коли ти розвиваєшся у чомусь новому, це робити. І коли ви тут і зараз, да, змінили слайд, це дрібниці, але це такий, знаєте, професіоналізм, бо це в партнерстві робиться. Дійсно, ми всі люди, і ми маємо на це право. Дякую Анастасії ще про окремо, хто є клієнтом коучингу, да, і що саме людина, вона важливіша за результат. І про заземлення такої, знаєте, фрази «вір» в безмежний потенціал свій і іншої людини. Це дуже надихає. І відгуки від наших учасників, да, зачитаю. Дякую, Алла. Насправді, як багато закоренілих совкових звичок у нас і нашому оточенні. Мені дуже важко на початку, коли моє оточення ще не готово прийняти новий світогляд. І коли це рідні. Це важко прийняти, але це шлях і процес. Дякую, колеги, що ділитесь. Пропонуємо це робити. Це рефлексія, вона теж дуже важлива. Також дуже дякую за інформацію, за сесію. Цінним було визначення коучингу в 5D-форматі. Запит клієнтки на сесію був дуже актуальним і цікавим. І вдалося попрацювати паралельно і знайти відповіді на свої запитання. Дякую. Також дякую за сесію. Важливо було побачити підтримку рапорту на весь час сесії в різні етапи. Дякую за можливість побачити живу сесію. Також і я вдячна Ал за сесію, тому що для мене вона була таким, знаєте, підкріпленням теми, про яку ви говорили на початку, та ще одним доказом, що чому ж росте попит, да, на коучинг саме зараз у нашому суспільстві. Дуже дякуємо. Так, але структура і фундаментом є запорукою результату. Поле чистого коуча посилює результат. Дякую вам, колеги, Анастасія, Алла. Дякуємо спільноті ICF, моїм колегам, які допомагають коучам зростати, освоювати професію, бути сильними в ній, створювати свою практику, щоб допомагати іншим бути собою, бути живими. Дякую, колеги. Дякуємо. Дякую, дякую також за цей такий відкритий простір, в якому можна ділитися тим, що любимо, тим, що віримо, так, і те, що точно допомагає людям зараз проходити різні стани в такі часи.